Борці за українську самобутність, шану полеглим героям Небесної Сотні віддали сьогодні містяни в Кропивницькому. Кількасот людей доєднались до всесвітньої тихої акції «Ангели пам'яті» та розвісили в місті Попрові фігурки янголів, що символізують загиблих євромайданівців. Подробиці в наступному сюжеті. Жителі Кропивницького прийшли на площу Героїв Майдану, аби вшанувати пам'ять розстріляних під час Революції Гідності євромайданівців. На згадку про патріотів громада прикрасила дерева паперовими янголами. Пані Ірина долучається до тихої акції щороку. Каже, 9 років тому за протестами євроактивістів у Києві стежила по телебаченню. Коли почула в новинах про перші вбивства мітингувальників, не повірила власним вухам. Коли ти переглядаєш знов і знов ті всі події, не розумієш, чому влада так діє, коли просто розстрілюють звичайних громадян, звичайних українців, селян, жителів міста, різних жителів міста, які вийшли висловити свою думку, а з нею були проти. Ну, у кожного є своя думка. Протягом 18-20 лютого 2014-го через свавілля режиму Януковича загинули 107 євромайданівців. Аміна зробила янгола в пам'ять про Віктора Чміленка, фермера з Кіровоградщини, який трагічно помер на Майдані від кулі снайпера. Дівчина переконана, якби не він та інші герої Небесної Сотні, в Україні запанувала б диктатура. На мою думку, їхня жертва не даремна, тому що ми зрушили з мертвої точки, можна так сказати, що в нашій Конституції затверджено вступ до ЄС і НАТО, що ми крокуємо в правильному напрямку. Учасники акції говорять, таким флешмобом прагнули віддячити Небесній Сотні за їхню звитягу, що відкрила Україні шлях до євроінтеграції та об'єднала заради заповітної мети мільйони українців. Цей подвиг говорив про те, що ми готові голіруч з дерев'яними щитами захищати свою свободу і нести відповідальність за те, де ми живемо, в якій країні. І це приклад, героїчний приклад для нащадків, яким має бути справжній українець. За полеглими учасниками Революції Гідності відправили панахиду, після чого кропивничани запалили свічки та поклали їх до меморіалу Небесній Сотні. Люди сподіваються, що нинішня влада поставить крапку в розслідуванні злочинів на Майдані, а всі винні у розстрілах патріотів будуть покарані. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».